my dear friend. Тема нашого уроку – моє сімейне дерево, моя родина. Для початку ми з тобою виконуємо вправо 1 на сторінці 36. Ми прослухаємо та будемо слідкувати за малюнками. Вік і Ліз розмовляють і описують фотокартку, мабуть, фотокартку родини. Ну що ж, почали слідкувати за диктором. Who is this? This is my mother. This is my father. This is my sister. This is my brother. Ми сьогодні з тобою вивчимо нове питання. Who is this? Ось це питання. Who is this? Хто це? Who is this? Запитує Вік. This is my mother. Who is this? This is my father. Who is this? This is my sister. Who is this? This is my brother. Давай з тобою ще раз покажемо та скажемо. Я у тебе запитую, ставлю питання, who is this? А ти відповідаєш. Who is this? This is my mother, ти відповів. Who is this? This is my father. Who is this? Хто це? This is my sister. Who is this? This is my brother. Вправа 3. Намалюй свою родину. Намалюй свою родину на окремому аркуші паперу, який потім ти вкладеш у нашу папочку з нашим мовним портфоліо, так? Там, де є тека твоїх досягнень. Постав питання собі і дай на них відповідь до своїх членів родини. Who is this? This is my father. Who is this? This is my mother. Who is this? This is my sister. Who is this? This is my brother. За таким самим прикладом виконай цю вправу вже самостійно. Отже, сьогодні з тобою ми вивчили питання Who is this? Хто це? Who is this? Повтори це питання 5 разів. І дай на нього відповідь. Окей. У вправі 1 на сторінці 26 в робочому зошиті нам необхідно поставити питання та дати на них відповіді. Деякі частини обличчя людей так були викреслені. І ось вони ось тут знаходяться. Нам необхідно підставити з допомогою номерів частини обличчя членів родини назад і поставити питання і дати на нього відповідь. Ну, наприклад, як ви гадаєте, чиї це можуть бути очі? Ну, мабуть, це очі нашої матусі, так? One. Who is this? Я у тебе запитую. Ти відповідаєш, this is a mother. Далі. Так, шукаємо підборіддя татка, так? Who is this? Three. Who is this? This is a father. Так, далі шукаємо підборіддя, нижню частину обличчя дівчинки. Who is this? Four, так? Four. Who is this? This is a sister. І таким чином розкажи про усіх членів родини. Окей? Окей. Welcome. Що ж, повторюй вираз Who is this? Давай на нього відповідь. А на сьогодні все. Урок закінчено. The lesson is over. Побачимося вже дуже скоро в наступному уроці. Повторюй, переглянь ще раз наше заняття, якщо тобі щось не зрозуміло. Goodbye, my friend. See you.